Доброго дня всім. Вітаю вас на вебінарі Харківської правозахисної групи щодо порушення права на медичну допомогу в пенітенціарній системі. ХПГ представила доповідь, і сьогодні представники нашої організації будуть розповідати про власне цю доповідь, реформування пенітенціарної медицини та що з цим всім робити. Учасники вебінару, які зареєструвалися, вже отримали цю доповідь українською та англійською мовою. Після закінчення вебінару вони будуть опубліковані на нашому сайті. Сьогодні у нас будуть доповіді директора Харківської правозахисної групи Євгена Захарова, адвоката Геннадія Токарева, Таміли Безпавлої і Ганни Авдієнко, юриста Максима Рев'якіна та експерта з пенітенціарного права Михайла Романова. Мене звати Денис Волоха, я піар-менеджер Харківської правозахисної групи. Після виступів спікерів ви зможете поставити питання та обговорити нашу тему під час дискусії. Я запрошую до першої доповіді пана Євгена Захарова, який розповість про реформування тюремної медицини та які вона стадії та до чого привело. Будь ласка, Євгене. Дякую, Денисе. Доброго дня всім. Це дуже болісна тема, яку ми сьогодні розповідаємо. На мій погляд, в пенітенціарній системі більш важкої, більш болючої теми немає, оскільки ті недоліки, які є саме в цій системі, вони призводять до смерті людей, до втрати здоров'я. І, на жаль, знаємо дуже багато таких історій. Про цю реформу говорили давно. І вже давно було сказано, що вона має полягати у відділенні медичних частин від адміністрації пенітенціарних установ, що вони мають бути незалежні, самостійні від них, незалежні від них і самостійно приймати рішення щодо лікування засуджених і так далі. І в 17-18 роках, коли проходила реформа пенітенціарна, і були такі спроби так зробити, відділити медичні частини і багатопрофільні лікарні, їх так назвали під час реформи, обласні, міжобласні, від ДКВС і передати їх в Міністерство охорони здоров'я. Потім сталося щось незрозуміле, я так і не розібрався, чесно кажучи, що саме, бо ДКВС стверджувало, що він здрав, відмовився брати цю систему під своє підпорядкування в МОЗі, казали, що навпаки ДКВС насправді не бажав її віддати. В результаті її відділили, а вона виявилася такою самотньою, і тому було у липні 2018 року був створений Центр охорони здоров'я в ДКВС, як окрема державна установа. Так вона і називається, ЦОС ДКВС, і вона є в Мін'юсті. Оскільки це сталося у середині 2018 року, і не було продумано детально, як все це буде відбуватись, нова установа дуже страждала від нестачі фінансування, що мало наслідком нестачу ліків, непридбання обладнання, яке було заплановане, і, що найголовніше, відток лікарів і середнього медичного персоналу. На превеликий жаль, він був доволі великим, і можна сказати, що на травень 2019 року вакантні посади у цій системі складали 34,6%, з них лікарів не вистачало більше 40%. На сьогоднішній день, за даними Центру охорони здоров'я, забезпеченість персоналом складає близько 90%. Хоча в деяких установах його нестача є дуже суттєвою. Я ще мушу зауважити, це, мабуть, треба було сказати з самого початку, що
все, що ми написали в цій доповіді, воно базується на наших на візитах моніторингових груп нашої організації до установ виконання покарань. Їх відбулося, починаючи з кінця 2014 року, більше 140 вже. В деяких установах ми бували по декілька разів. І завжди під час цих візитів особлива увага приділяється саме медичним частинам, наявності персоналу, ліків, обладнання і так далі. Ну і от можна сказати, що загалом ситуація з цими медичними частинами є вкрай погана. Не вистачає ліків, не вистачає обладнання. 70% з нього, як стверджує сам СОЗ, застаріле. Нестача фінансування, як повідомлялося, фінансується це тільки на 50%. І якщо самі установи ще мають окремий фонд, за рахунок якого вони можуть надавати до бюджетних асигнувань певні кошти, залучаючи 50% всього, що зароблено установами при колоніях, то в ЦОС такої можливості немає. Тобто це прямо відбувається на в'їзд. Але крім того, є ще й таке, що дуже довго займалися, скажімо, отриманням ліцензій. Лише з квітня 2019 року було розпочато заходи щодо отримання ліцензій для медичної практики у всіх філіях. І станом на 1 січня 2020 року 19 філій набули права на провадження такої діяльності. Окрім двох філій, а саме у Дніпропетровській та Донецькій областях. І слід зазначити, що у 2021 році багатопрофільна лікарня при Дніпровській установі виконання покарань не провела за рік жодної операції досі. А ще слід зазначити, що багатопрофільну лікарню при Бучанській колонії номер 85 закрили разом з колонією. Я вважаю, що це абсолютно було неправильно. Це була єдина колонія, де робили урологічні операції для в'язнів. Не можна закривати багатопрофільну лікарню при тих умовах, які сьогодні існують, але тим не менше саме це було зроблено Міністерством юстиції ДПС. Я розумію, що до цієї колонії було багато претензій обґрунтованих, але лікарню не можна було закривати. Взагалі, я б сказав би, що те, що медичні частини стали формально незалежними від адміністрації колонії, це позитивний крок, безперечно. Але слід зауважити, що, як ми побачили в ході наших візитів, в багатьох випадках така незалежність в лапках є в дійсності уявною. Заклади охорони здоров'я ДКВС розташовані на території цих установ. Відтак вони мають підкрятися адміністрації установ з питань отримання режиму нагляду за засудженими та безпеки. Їхні керівники є присутніми на оперативних нарадах, що проводить керівник установи. Вони мають звертатися до адміністрації установи з запитами на вивезення засуджених, цивільних закладів охорони здоров'я, використання автотранспорту і так далі. Із таких міркувань твердження про те, що рішення ЦОС, медичних частин, які входять в ЦОС, є незалежними щодо лікування ув'язнених, є перебільшенням, безперечно. Що ми, чому ми мали підтвердження багато разів? Ну от, це те, що дуже коротко я можу сказати, я на цьому закінчу. І ще хочу тільки зауважити, що ми включили до доповіді рекомендації, які надав експерт спільного проєкту Європейського Союзу та Ради Європи для підтримки фізичної реформи в Україні щодо покращення ситуації в ЦОДКВС. Ці рекомендації є в нашій доповіді, я просто хочу звернути на вашу увагу. Дякую.
Дякую, Євгене. Тепер Геннадій Токарев розповість про загальні структурні проблеми в'язничної медицини та про окремі випадки порушення прав. Прошу, Геннадію. Геннадій, у вас вимкнений мікрофон. Доброго ранку всім. Власне, Євген Євгенович вже розповів про, можна сказати, невдалу реформу, де тепер поки що вона не дала позитивних результатів не лише на нашу думку, і на думку омбудсмена, Генеральної прокуратури, ну, всіх, мабуть, лише крім СОЗ ДКВС. Взагалі-то, ця реформа, як на мене, була лише в тому, що перепорядкували лікарняні заклади, так звані заклади охорони здоров'я, пенітенціарної служби, з підпорядкування адміністрації пенітенціарної до окремих адміністрацій. І, звичайно, відповідно відбулося зміна фінансування, тепер вони фінансуються окремо. Все. Щодо незалежності, вже було сказано, що вона є лише на папері. Ну і, звичайно, виникли всі ці проблеми, а звіт наш стосується, звичайно, не лише результатів, які на тепер ми маємо, а й за період, який відбувся з шостої доповіді України, власне кажучи, за якусь стартову точку ми взяли вже реформування системи медицини. І з того часу було дуже багато нарікань, а попросту кажучи, півтора, можливо, два роки, це залежить від регіону, від конкретних локацій цих установ, засуджені або ув'язнені у СІЗО, не мали взагалі лікування. Можливо, в якихось ургентних випадках, коли йшлося про життя чи смерть ув'язнених, медична допомога надавалася. А так, якщо немає лікарів, а їх в окремих місцях не було взагалі, був лише начальник медичної частини і то позаштатний, щось таке. Звичайно, про медичну допомогу не можна казати взагалі. І така ж ситуація продовжувалася більше року, можливо, два роки, я казав вже. Те ж саме було з спеціалізованими лікарськими комісіями, від яких залежить доля тих засуджених, які можуть бути звільнені за хворобою. Не було комісій, не було висновків, відповідно, не було клопотань і самих звільнень. Про це далі розкажуть наступні спікери. Щодо обладнання, так дійсно недофінансування дуже велика проблема. Вона хронічна проблема для всієї пенітенціарної системи і для медицини взагалі. Але ж воно в окремих місцях досягає такого рівня, що засуджені відмовляються від оперативного втручання, зокрема, йдеться про простіші, найпростіші операції, тому що їм рекомендують провести цю операцію десь в коридорі, десь на столі, на звичайному. Я вже не кажу про такі випадки, що медицина, сучасна медицина має дуже розвинені засоби і дуже сучасне обладнання, але такого ж зазвичай немає в лікарнях, і хворі засуджені відмовляються від такого лікування, тому що, наприклад, є вже давним-давно лапароскопічні операції, які набагато менше втручання в організм людини роблять. І, звичайно, що хворі відмовляються від цього, грошей на платне лікування в них нема. І це є підставою в Європейському суді для заперечень уряду
про те, що хворий відмовився від лікування. Він не міг відмовитись від лікування, він хоче жити, але ж він відмовився, тому що немає лікування. Щодо ще таких аспектів, про які ще не сказав Євген Юхимович, це виявилось, коли була прес-конференція і виступали колишні лікарі. Ну, так м'яко кажучи, є неналежне фінансування, неналежний розподіл фондів оплати праці між лікарями, медичним персоналом, які працюють безпосередньо з хворими, в тому числі з інфекційними хворими, і адміністрацією СОЗ ДКВС або його філій. І, звичайно, це є ще одною такою перепоною для того, щоб залучити лікарів, особливо у сільській місцевості, ну, до установ, звичайно, що це величезна проблема. Ще одна проблема – це відсутність, я не знаю навіть зараз, чи є це, відсутність нормативного врегулювання взаємодії між цими новими закладами охорони здоров'я або філіями СОЗ ДКВС і адміністраціями установ виконання покарань. І звичайно, що така ситуація призводила до того, що воно і раніше було не так же гарно, це, а тепер воно призводило до того, що не було відповідальних. Ну, тобто лікарі кажуть, що вони не можуть вивести особу до якогось закладу охорони здоров'я, а адміністрація каже, що в них немає обов'язку такого. Ну, це, звичайно, дуже незрозуміла ситуація, тому що за законом, як за законом про попереднє ув'язнення, так і за кодексом, кримінально-виконавчим кодексом, адміністрація установ була, є, я так думаю, буде відповідальна за здоров'я тих осіб, які утримуються в установі. Але зараз, після цієї реформи, вони так не вважають, у всякому разі неофіційно. Це, так би мовити, організаційні проблеми, про які вже сказав пан Захаров і я трошки. Щодо сутнісних проблем. Ну, звичайно, що головна проблема і головне нарікання на тюремну медицину – це неадекватне лікування. У різних формах. Але основні з них можна сформулювати так, як нелікування відповідно до медичних протоколів, до правил медичної практики, скажімо так, або не діагностування, тому що немає, знов-таки, немає сучасних необхідних методів діагностики, а вивозять до закладів охорони здоров'я, цивільних закладів далеко не завжди. Це затримка, і часом дуже тривала затримка, може навіть роками, у діагностуванні і лікуванні, або взагалі відсутність лікування. Наприклад, це може бути для хворих на вірусний гепатит, тому що у нас якісь були потуги з лікування цього захворювання, але коли ліки закінчились, то знову лікування закінчилось. От. І, звичайно, що це не лише наші слова і наші якісь висновки організації. Це все зафіксовано десятки разів, якщо не сказати більше, у рішеннях Європейського суду з прав людини. Ну, власне, головна проблема для системи, яка має лікувати людей, хворих людей, це відсутність такого лікування. Наступне, це, ну, я б сказав, що це проблема і це причина, одна з причин такої проблеми нелікування, це ставлення медичного персоналу. Ну, можливо, сам персонал буде це заперечувати, але в приватних бесідах, в приватних розмовах вони не скривають свого ставлення до хворих засуджених як до злочинців. Ну, а раз вони вчинили злочин, то це і є їх однією з форм покарання, коли їх не лікують. Ну, і навіть такі бували випадки, коли
людина дуже хвора, можливо, невиліковна хвора, то ставлення таке. А навіщо його лікувати, якщо він все одно помре? Ну, звичайно, що це жодним чином не може якось корелювати з клятвою Гіппократа або клятвою пенітенціарних врачів, лікарів. Ну, до речі, в нас її нема. І от таке ставлення, воно призводить до того, що засуджені змушені звертатися за допомогою. Ну, вони звертаються до нас, адвокати пишуть скарги до суду, суд виносить рішення, ну, по суті, це наказ суду лікувати там, або провести діагностику і відповідно лікувати. Але ж навіть після цього не поодинокі випадки, коли не виконуються філії ЦОС ДКВС або медичні заклади, це вже не наша компетенція, просто не виконують рішення суду. І це жахливо. Куди звертатися? Я вже не кажу, що це рішення, щоб отримати це дуже складна проблема. І насправді, то коли особа в СІЗО, то це технічно можливо застосуванням там спеціальної статті Кримінально-процесуального кодексу. А якщо особа не в СІЗО, вона засуджена і її не лікують, то це потрібно вже в процедурі цивільного провадження. Ну, а це може затягнути роками. У Васі Мельничука була така справа, я вже не пам'ятаю, можливо, півтора роки це все тягнулося. Наступна проблема – це експерт Йорг Понт, про якого зазначав пан Захаров. Він сказав також, що є проблема з доступом в'язнів до лікарів. Ну, і ми, звичайно, про це знаємо. Тобто є доступ лікарів до в'язнів, але це не те ж саме. І, власне, записатись на амбулаторний прийом у колонії – це велика проблема. Тому що журналів, якщо вони є, я маю на увазі журнали амбулаторного прийому, запису на прийом, вони, якщо є, то вони недоступні. Вони десь там зберігаються у днювальних. Ну, тобто записи на амбулаторний прийом, як ми розуміємо, вони виконуються вже тоді, коли особа приходить на цей прийом. Тобто попасти на нього не дуже просто. Наступне – це величезна проблема. Вона, звичайно, якби не є такою, коли немає самого лікування, але це проблема з медичною таємницею, і вона починається, проявляється вже тоді, коли проводять медичний огляд особи в присутності адміністрації. Такого немає ніде в розвинених країнах Європи, але в нас це якби практика, це взагалі-то не вважається якимось порушенням. А з іншого боку, ну я вже не кажу про доступ адміністрації до медичних файлів. Я не можу сказати, що як це відбувається у кожній установі, але з моєї практики я знаю, що коли я намагався отримати інформацію про мого клієнта в колонії, і ми сиділи у кабінеті начальника колонії, то всі ці сім офіцерів знали про те, що у особи ВІЛ, четверта стадія, а мені начальник медичної частини не хотів давати цю інформацію. Ви розумієте, про що йдеться. А з іншого боку, з липня 2020 року вже були введені зміни до наказу, відповідно, про медичне забезпечення засуджених, де прописано зараз, що вони таки мають право отримати інформацію про свій стан свого здоров'я, в тому числі письмово, ну, медичні висновки. А це можуть бути медичні висновки про рак і таке інше. Але ще дотепер це лише на папері. Я не знаю жодного випадку, коли б особі дали медичний висновок. Ну, крім того випадку, коли адвокат вже так наполягав, так їздив туди, ну, і сам отримав це. І ще одна проблема, яка кореспондує з цією проблемою, це невидача або затримка, перешкоджання видачі інформації адвокатам, ну, нашим адвокатам, зокрема. І, звичайно, така ситуація, вона не дає можливості
своєчасно надати допомогу, правову допомогу, щоб особу лікувати. Також є проблема з інфекційними хворобами, і такий найбільш яскравий прояв всього – це коли особи з відкритою формою туберкульозу перевозяться разом з іншими особами при транспортуванні, ну, здоровими особами, або просто вони тримаються в одних і тих же приміщеннях, і ну, ця хвороба передається. Це звичайно, ну, не те, що ненормально, це суперечить всяким медичним нормам і якимось правилам тримання. Щодо, ну да, і зараз в зв'язку з пандемією COVID система показала, як на мій погляд, повну неспроможність реагувати на такі виклики. Ну, це буде окрема, окрема тема. І стисла на окремих проблемах, які пов'язані з медичною допомогою, зі здоров'ям в'язням, так чи інакше. Це перше, проблема з дієтичним харчуванням. Ну, не секрет, що загальне харчування для в'язнів таке, що через певний час більшість з них отримує шлунково-кишечні розлади, кишкові розлади, і вони потребують після цього дієтичного харчування. Але ж це винятки, коли його надають за медичними висновками, ну це ж ціла процедура. Відсутність умов для тримання осіб з інвалідністю. Під час моніторингових візитів ми бачили, як, в яких умовах тримаються особи з інвалідністю, якщо вони не можуть рухатися самостійно, то звичайно, що нестача у цих закладах для пересування, вона є ще більшою проблемою, ніж взагалі та загальне забезпечення ліками. Ну, підхід такий, ну, особа ж не помирає від цього, ну, хай лежить. Те, що вони змушені доглядати один за одним, тому що немає відповідного персоналу, і це доходить до таких випадків, коли ну, був такий випадок, коли особа втратила дві руки і дві ноги, і ви розумієте, якого догляду потребує така людина. І звичайно, що ну, лише завдяки тому, що засуджені, які були поруч, виконували ці операції, він зміг прожити декілька років у такому стані, у колонії. Ну, його не звільняли, до речі. Щодо паліативного лікування, ну, тут навіть зайве щось казати про це, тому що якщо нема такого лікування, то яке вже паліативне лікування? Я взагалі не знаю, чим вони регулюються у пенітенціарній системі. Ще одна проблема – це транспортування засуджених. Багаторазово ставили це питання перед Європейським судом. Я маю на увазі не лише всіх засуджених, а саме хворих засуджених. І траплялися випадки, коли особа, вони ж транспортуються сидячи в цих так званих столипінських вагонах, ну, дуже щільно. Там неможливо створити умови для когось, щоб він там ліг. А особа за показаннями, за медичними хворобами, вона не може сидіти. Бо навіть транспортували цю людину без рук, без ніг, і його прив'язували до лави, щоб він не впав, не розбився. Ви розумієте, що це таке, що це за ставлення. Ще один аспект, пов'язаний з медичною допомогою, це надмірне використання заходів стримування в колоніях, у цивільних лікарнях. Коли особа хворий, якого конвой, ну, за яким спостерігає конвой, його прив'язують там ціпками, кайданками, і особа не може не те, що встати з ліжка там втекти, а не може поворухнутися. Ну, звичайно, це ненормально, теж були рішення Європейського суду, але, як то кажуть, авози нині там. 2012 року було рішення, 2013-го, Салахова Іслямова проти України про це, і нічого не змінилося ні в інструкціях,
ні в практиці. Замісна підтримувальна терапія була проваджена, і це дуже позитивний крок, але ж, на жаль, це відбувається зараз лише у двох установах, і це дуже незначний відсоток від потреби України. І я так думаю, що немає реальних перспектив, щоб воно було поширене, тому що це ще й величезні фінансові витрати, як я розумію. Дякую, Геннадію. І останнє, платне лікування. Так. Це дискримінація. Все. Да. Зрозуміло. Дякую вам. Геннадій розповідав про такі більш теоретичні проблеми. І зараз про конкретні випадки порушення права на медичну допомогу, на лікування ув'язнених розповість адвокатка Таміла Безпала. Прошу. Всім доброго дня. У мене така тема, і назва в неї точна. Конкретні випадки неадекватного лікування в'язнів. Я, готуючись, роздумувала, я б скоріше сказала, що це випадки просто не лікування. Тому що далі я розкажу про кейси, в яких йшлася мова про, де надавалася допомога лише тоді, коли адвокати зверталися до національних судів або навіть до ЄСПЛ. Більше того, в половині цих випадків, про які йтиметься далі мова, навіть не виконувалися з першого разу рішення Європейського суду з прав людини. Тому це все ж таки, я б сказала, не лікування. Наприклад, у 2014 році чоловік був засуджений до 14 років позбавлення волі. Під час відбування покарання в нього почала розвиватися хвороба, так звана хвороба Бюргера. Також почалися захворювання, пов'язані з серцево-судинні, ішемічна хвороба. В результаті розвитку цієї хвороби він залишився без обох верхніх і нижніх кінцівок. Про нього згадував тільки що Геннадій Володимирович Токарев. Так от, щодо догляду за ним, звичайно, лише самими засудженими. І при цьому його утримували, його просто не лише до лави прив'язували, його прив'язували до унітазу, на якому він проводив основну частину свого часу позасудовими інстанціями. Суд, не дивлячись на численні заяви, не звільняв його, лише перед закінченням строку відбування покарання його все ж таки звільнили, і буквально через 3 тижні він помер. Питання, як він знову ж таки вижив в таких умовах, лише завдяки підтримці співкамерників. Ще один такий випадок, коли жінку, яка мала 2 дітей, 1,5-місячну та 5-річну дівчатка, за підозрою в шахрайстві її було затримано прямо вдома і доставлено до слідчого судді, який обрав її запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Звичайно, дітей від неї відібрали. В процесі етапування до СІЗО, в процесі знаходження в СІЗО, в неї почала прогресувати та психічне захворювання, і в результаті цього була відповідна поведінка неадекватна, через що її неодноразово били працівники пенітенціарних установ. І, звичайно, хвороба почала прогресувати ще більше. Знову ж таки, після численних звернень адвокатів її забезпечили лікування вже в стаціонарних лікарнях, але на сьогоднішній день її здоров'я не стабілізувалося, та хвороба так і прогресує, і вона потребує на сьогоднішній день постійного лікування. Таким чином діти залишились фактично без допомоги, без опіки матері. Ще один випадок, на який би хотілося звернути увагу, це знову ж таки один з, коли чоловіку не було надано лікування вірусного гепатиту,
не розроблено ніякої програми, не надано жодного лікування, Україна взагалі не звертала на це увагу, вже Європейський суд визнав це порушення. Наступний випадок, на який би хотіла звернути вашу увагу, це засуджений, який і на сьогоднішній день продовжує утримуватися в Харківській 43-й виправній колонії. В нього виявилися ознаки онкологічного захворювання. Він через інших засуджених поскаржився до нашої організації. Ми відреагували, звернули увагу філії, відповідно, медичної частини. Спочатку ніяка допомога не надавалася, врешті-решт його вивезли на комп'ютерну томограму. Йому офіційно не повідомляють діагнозу. При цьому суд після звернення адвоката відмовив в забезпеченні його лікування. І на словах завідувач медичної частини 43-ї колонії обіцяє, так би мовити, забезпечити його лікування у спеціалізованій лікарні, це в Львові, при 19, МОБУЛ номер 19. Але він продовжує перебувати, де й перебував, без будь-якого лікування, без призначень, без інших якихось обстежень. Ще один яскравий випадок також відбувся нещодавно. До нас звернувся засуджений, який був на той момент, половина тіла його була паралізована в результаті інсультів. В нього також наявний ряд інших захворювань, пов'язаних хворобами мозку і венозно-сосудні захворювання. Хочу сказати, що з три діагнози, які в нього були встановлені ще на той момент, підпадають під перелік для його звільнення від відбування покарання. Коли почалася робота, йому запропонували, щоб адвокат припинив будь-які дії зі звернення до судових інстанцій в обмін на те, що сама колонія забезпечить йому таке звільнення через суд. Про що він повідомив, робота, звичайно, була припинена за його вказівкою. Однак через рік з'ясувалося, що ніхто його ніде не звільнив, випадково, причому його тримали на підвалі і без змоги зв'язуватися з зовнішнім світом, зокрема з нашої організації. Ми, звичайно, знову включилися в роботу. За цей час він став паралізованим повністю, обидві частини тіла. В нього відбулися ще інсульти. Але на сьогоднішній день уже більше як півроку не відбуваються судові засідання з причин, як то його вивезли до іншої лікарні, не з'явився прокурор і повідомив помічник судді, що висновок щодо його звільнення лікарсько-консультативної комісії, хоч він ще не був доданий навіть наданий суду, але що він є негативним для нього, тобто комісія якимось чином вважає, що він все одно не підпадає, не підлягає до звільнення. Під час передостаннього судового засідання, коли його вже несли на ковдрі до кімнати, де проводяться відеоконференції, його просто впустили сходами. Стан став ще гіршим. Я, чесно кажучи, побоююся, що навіть, прямо кажучи, за його життя. Ну, сподіваюся, що він витримає, тому що нас чекають ще тривалі судові процедури, я думаю, і друга інстанція, і, можливо, оскарження висновку. Також хочу розповісти про випадок з молодою дівчиною, якої ще при пологах вона була заражена ВІЛ-інфекцією, потім вона потрапила в 19-річному віці до СІЗО, де в неї були виявлені підозри на туберкульоз, а також була підозра на онкологічне захворювання, однак її тривалий час лікували саме від туберкульозу. В результаті виявилося, що ніякого туберкульозу в неї не було, натомість від
цього лікування в неї виявилися токсичний гепатит саме від цих препаратів. Від самого онкологічного захворювання лікування вона більше року не отримувала. В результаті Європейський суд визнав, звичайно, порушення її нелікування, необстеження. Але насправді здоров'я вже якби її ніхто, звичайно ж, не повернув і не поверне, хоча дівчина була зовсім юна. Ще один випадок, який стосується чоловіка, який мав ВІЛ-інфекцію 4-ї стадії, а також сечокам'яну хворобу. Він відчував нестерпні болі, звертався неодноразово за його лікуванням. Проте йому потрібне було оперативне втручання, проте жодної допомоги він не отримав. Лише після численних звернень до національних судів і вже з другої спроби звернення до Європейського суду йому все ж таки була надана допомога, але, звичайно, особа пережила нелюдські страждання та погіршення стану свого здоров'я. Так, ще хотілося би розповісти. Міло, нас вже потрібно рухатись далі. Так. Дякую тобі за ці історії і за твою роботу. Ми вже згадували тут про реакцію в'язничної медицини на початок пандемії COVID-19. І детальніше про це, а також про смертність у СІЗО, її причини розповість Максим Рев'якін. Будь ласка, Максима. Да, всім добрий день. Що стосується дій, які були предприняті державними органами після виявлення коронавірусу в Україні осінню 2020 року, был утвержден совместный приказ МСТО Центра охраны здоровья. Этим указом в учреждениях исполнения наказания был введен специальный режим противоэпидемиологической защиты, которым предусматривались определенные меры по дезинфекции корпусов и объектов питания, по освещению средствами индивидуальной защиты персонала, проведение ежедневного температурного скрининга, индивидуального осмотра персонала учреждений, посетителей и гостей колоний. В то же время в этом указе были утверждены меры, которые ограничивали права осужденных. Этот указ предусматривал обеспечение средствами защиты персонала колонии и гостей, но не указывал о необходимости обеспечить индивидуальными средствами защиты осужденных, которые находятся в этих учреждениях. Опрошенные нами осужденные во время мониторинговых визитов, онлайн-опросы утверждают, что средства индивидуальной защиты отсутствовали не только на осужденных, но иногда на представителей администрации учреждений. Совместным приказом также было предусмотрено проведение активного выявления потенциальных путем осуществления ежедневного визуального осмотра, температурного скрининга, опросов осужденных и лиц, взятых под стражу. По свидетельствам осужденных, которых мы опросили, это направление деятельности не реализовалось даже в тех учреждениях, где администрация до введения этих мер поддерживала карантинные мероприятия. Минюст также поставил задание обеспечить готовность медчастей Центра охраны здоровья уголовно-медицинской службы к выявлению и изоляции больных коронавирусом, в частности, наличие необходимых лекарственных средств, наличие кислородных концентраторов, палаты изоляции и так далее. Также были поставлены задачи обеспечить места, где будут изолированы люди с симптомами до проведения тестирования. Но из того, что действительно, из тех, которые были выполнены практически на 100%, это те меры, которые как раз и ограничивают права осужденных, это запрет длительных зданий и это запрет посещения колонии журналистами. Остальные меры были либо не выполнены, либо выполнены в недостаточной мере, которые проводились и должны были проводиться непосредственно в самих учреждениях. Ну, что касается состояния выполненности этих мер и мероприятий. Ну, первой системной проблемой, которую мы выявили во время мониторинговых визитов, мы посетили в прошлом году около 40 колоний, это отсутствие средств индивидуальной защиты. Опрошенные нами осужденные говорили, что маски были только тогда, когда кого-то вывозили на суд или в СИЗО, или этапировали с одной колонии в другую.
Второй системной проблемой является отсутствие медицинской помощи и отсутствие изоляции осужденных домами коронавируса. Нами было выявлено очень много ЧЭВ, когда осужденные с симптомами, которые исходят как и ОРВИ, так и у коронавируса, с температурой, с кашлем, содержались в общих палатах с другими осужденными, с другими заболеваниями. И врачи утверждали то, что по симптоматике у них нет коронавируса, а тесты они не проводили. Непонятно, как они выявляли симптоматику и отсутствие симптоматики на вирус, а тогда еще Всемирная организация здоровья не утвердила обмен, которым предусматривался перед симптомов коронавируса. Ну и сейчас он также симптомы являются схожими с некоторыми другими вирусными заболеваниями. Третья системная проблема является невозможность соблюдать социальную дистанцию в учреждениях. Эту системную проблему моментально не решишь, и за короткий промежуток времени тоже. Это будет возможно только после разгрузки пенитенциарных учреждений. Четвертая проблема, из которой вытекает неадекватное лечение, лечение, это то, что тотально отсутствует тестирование. По состоянию на январь 2021 года вирус был обнаружен всего 31 заключенного и 38 осужденных. В то время как сотрудников ДКВС был обнаружен у 1126 людей и 133 врачей Центра охраны здоровья ВС. Было проведено всего 2130 тестов. По нашему мнению, тесты проводились уже в крайних случаях, так как процент подтвержденных тестов от общего количества тестов больше 50. То есть, по нашему мнению, Центр охраны здоровья ДКВС выбрал такую политику, что если не выявлять коронавирус, значит, коронавируса нет, и значит, не нужно вводить новые меры, направленные на локализацию и на преодоление вспышки. Надо отметить, что в 2020 году начали тестировать немного интенсивнее. По состоянию у нас вчера коронавирус был зафиксирован у 284 заключенных, 280 из которых выздоровели, умер один, и у 733 осужденных, из которых 706 выздоровели, умерло 4. Статистика остается такой же, всего было по поводу количества подтвержденных тестов. Было проведено 4477 тестов, подтвержденных которых 2434, то есть опять же больше 50%. Скорее всего, интенсивность связана с тем, что действительно пошли вспышки и заболеваемости, и уже нельзя было просто на это не обращать внимания. Просто по сравнению с общей статистикой по Украине, этот процент в разы ниже выявленных коронавирусов от общего количества сделанных тестов. Объективно оценить сегодняшнюю ситуацию с коронавирусом невозможно. Опять же, это связано с недостаточным тестированием и с отсутствием достаточной информации от Центра охраны здоровья в исполнительной службе. Надо отметить, что наибольший, неоказание лечения является для осужденных, которые приговорены к ограничению свободы, и они отбывают наказание в исправ-центрах. Там вообще отсутствуют медчасти, и, соответственно, являть и тестировать некому. По поводу тестирования. Во всех учреждениях, которые мы посещали за прошлый и в этот год, тесты на складах отсутствовали. Единственный раз, когда фиксировали наличие тестов, это было на прошлой неделе в Холодногорской исправительной зоне. Однако тесты там появились всего 2 месяца назад. И то, что там появились тесты, это не есть показателем для всей пенитенциарной системы, потому что харьковские тюрьмы лучше всего оснащены. Холодногорск колония находится в нескольких километрах от межрегионального управления. Ну и вообще харьковские тюрьмы по оснащенности, они одни из лучших в Украине. Исправительные учреждения можно было бы грузить за счет амнистии законов про условно-досрочное освобождение, которые были законопроекты, которых были зарегистрированы еще в апреле 2020 года. После этого были аналогичные законопроекты зарегистрированы, однако не были даже внесены на повестку в Раде и застряли на комитетах. К сожалению, у наших законодателей не было политической воли на принятие этих законов, хотя они были необходимы в связи с вспышками коронавируса и не допустить заражения и, не дай бог, смерть осужденного, который потенциально мог заразиться коронавирусом. Перехожу
Ко второй теме по поводу смертности в следственных изоляторах и установках исполнения наказаний. Центр охраны здоровья уголовно-наказательной службы формирует статистику смертности своеобразным способом. Он заключается в том, что они не включают в статистику людей, которые отбывали наказание и которые умерли в гражданских больницах. То есть они людей, которые болеют на неизлечимые болезни на последних стадиях, вывозят в гражданские больницы умирать и тем самым искусственно уменьшают показатели смертности. Также искусственное снижение смертности свидетельствует сама статистика Центра охраны здоровья, сравнение ее со статистикой Министерства охраны здоровья по Украине. Так, за 2020 СИЗО и учреждение исполнения наказаний умерло 485 людей. При примерной наполняемости системы в 50 тысяч человек. То есть смертность в учреждениях исполнения наказаний и СИЗО составляет 9,7 на 1000 человек, в то время как по стране, по статистике МО, средняя смертность по стране составляет 14,3 на 1000 человек. Ну, учитывая личный опыт, с каким состоянием здоровья люди отбывают наказание, где более, как правило, 50% учреждения болеют гепатитами, больше 5% болеют ВИЧ-СПИД-инфекцией, и здоровых людей там единицы, слабо верится в статистику, учитывая среднестатистическое состояние здоровья лиц, которые там садятся. Также проблемой является умное скрытие реальной причины смерти, подмена ее для сокрытия не оказать адекватной медицинской помощи, вследствие чего человек умер. Это чаще всего характерно для онкозаболеваний и сердечных заболеваний. Вызывает обеспокоенность колоссальный высокий уровень самоубийств в колониях. За 2020 год их было зарегистрировано 48. Это составляет 96 человек на 100 тысяч. Человек статистики МОЗ 22,4 на 100 тысяч населения. То есть выше более чем в 4 раза по сравнению с статистикой по стране. Да, можно сослаться на то, что наказание и в связи с лишением свободы у них определенные психические и психологические расстройства. Но мне кажется, это не может оправдать разницу в 4 раза. Все известные нам случаи смертей на производстве списываются на несоблюдение осужденными техники безопасности и даже не рассматриваются иные версии, не прорабатываются. Случались смерти осужденных также с психиатрическими расстройствами и были реальные основания ставить вопрос об адекватности лечения и обращения с больными, но это по аналогии с тем кейсом, который рассказывала Тамила. К сожалению, причины обстоятельства смертей или самоубийств не расследуются, нет известных случаев привлечения врачей к ответственности за ненадлежащее лечение или за доведение до самоубийства представителей администрации или иных лиц. Не буду сейчас описывать конкретные случаи, чтобы не забирать время. Эти конкретные случаи вы можете посмотреть в нашем докладе, который либо был выслан, либо будет выслан участникам этой дискуссии. Спасибо вам. Дякую, Максиме. Тут в чаті з'явилося питання від Ігоря Жукова, чи є статистика щодо вакцинації засуджених. Можливо, ти міг би одразу відповісти? Я ж її назвав уже, цю статистику. Зараз ще раз повторю. По состоянию на вчера было зафиксировано 200 вирус у 284 заключенных, 280 из которых выздоровели. Умер один, и у 733 осужденных, ну то есть, которые уже наказание, из которых 706 выздоровели, умерло 4. Всего было проведено 4477 тест, подтвержденных 2434. Дякую. Тепер Ганна Авдієнко розповість про проблематику звільнення засуджених за рішенням суду та огляд практики ЄСПЛ щодо цього питання. Будь ласка, Ганна. Доброго дня всім. Давайте, напевно, я почну з першого так питання, тому що вони насправді взаємопов'язані.
Коли не можна добитися, на жаль, успіху в українських судах, то більшість юристів змушені звертатися до суду європейського для того, щоб отримати все ж таки позитивний результат для клієнта. Я назву, мабуть, основні проблеми, що виникають при зверненні до національних судових органів при звільненні за хворобою. По-перше, найголовніша проблема, що таке звільнення мало б відбуватися за поданням представників колонії. Однак, як показує практика, яка є систематичною, стосується всіх установ на території України без виключення, засуджені подаються установи виконання покарань для звільнення за хворобою тільки у випадку, коли вже знаходиться у термінальній стадії цього захворювання, їм потрібне паліативне лікування, їх звільняють фактично для того, щоб вони, грубо кажучи, не померли в установі виконання покарань. В інших випадках, коли засуджені навіть мають медичні показання для такого звільнення, їх діагнози підпадають під відповідний перелік, затверджений в Україні, однак їх звільнення установою виконання покарань не ініціюється. Тому з питанням такого звільнення змушені звертатися адвокати в інтересах таких засуджених. Однак частина судів України вважає, що засуджений самостійно не може звернутися за таким звільненням. Причини такої позиції дві. Перша причина – тому, що підставою для звільнення такого засудженого є висновок лікарсько-консультативної комісії, яка має при установі виконання покарання або при Центрі охорони здоров'я здійснити огляд засудженого та встановити, чи підпадає він під перелік хвороб, які затверджені, чи ні. Такого висновку засуджений, звісно, немає, якщо немає ініціативи установи, тому що саме за ініціативою установи проводиться лікарська консультативна комісія. За ініціативою самого засудженого або за ініціативою адвоката вона проведена бути не може. У такому випадку виникає питання, що засуджений або його адвокат звертається до судових органів з клопотанням про звільнення засудженого, не маючи відповідний пакет документів, і змушений в цьому випадку просити саме суд призначити проведення лікарсько-консультативної комісії. Однак суд, не маючи відповідних спеціальних знань, не може встановити об'єктивно, чи потрібно проведення, чи це зловживання правом у такому випадку. Частина судів відмовляють у призначенні лікарсько-консультативних комісій, зазначаючи, що, на думку суду, це не їх компетенція організувати проведення такої комісії. Ми зустрічалися з такими випадками, зокрема, у Запорізькій області, у Вінницькій області, у Дніпропетровській області та у Одеській області, однак там особлива ситуація, я потім розкажу на прикладі. На щастя, більших суддів вже відходить від цієї практики, на даний момент щонайменше призначають проведення лікарсько-консультативної комісії. Однак, тут виникає друга проблема. Коли установа виконання покарань не самостійно подає засудженого на звільнення за хворобою до суду, то можна так сказати, що ця установа вважає, що засуджений не підлягає цьому звільненню. Тому, коли готується медична документація, часто виявляється, що лікарська консультативна комісія встановлює, що засуджений не підлягає звільненню. Хоча об'єктивно, навіть для неспеціаліста, який може, не маючи спеціальних знань, порівняти діагноз засудженого у виписці з медичної картки та з перелік діагнозів, які є підставою для звільнення, і встановити, що його діагноз входить для переліку, для юриста навіть може бути зрозуміло, що засуджений мав би підлягати такому звільненню. Однак, коли лікарська консультативна комісія вказує на чорне-біле, тобто вказує, що засуджений при певному діагнозі все ж не підлягає звільненню, то орган, судовий орган відповідний, не може відійти від цього висновку без достатніх підстав. І не маючи спеціальних знань та маючи відповідну процедуру у законодавстві, суди відмовляють. У такому випадку оскарження рішення лікарсько-консультативної комісії можливе лише в адміністративному порядку, який є досить довгим та складним, з проведенням судово-медичної експертизи, яка мала б встановити правильність висновку здійсненого ЛКК. Однак проведення судово-медичної експертизи пов'язано з фінансовими витратами для засудженого
І засуджені дуже часто не мають грошових коштів для такого, для таких дій. Так. Вибачте, що ж я голос втрачаю. Також у таких випадках треба вказувати на те, що розгляд справ судами проводиться досить довго. Нам відомі випадки, коли справи розглядаються судами 6, 8, 9 місяців і навіть більше року, коли питання стосується звільнення засудженого за хворобою, тобто аксіоматично засуджений вже є достатньо хворим. У такому випадку засуджений, хоча й начебто має право на звільнення, і він навіть буде звільнений судом, однак тривалість такого розгляду вже порушує його права, тому що маючи розгляд більше року за таким клопотанням, що є нечуваним, навіть при його задоволенні засуджений фактично рік знаходиться у важкому стані ще в колонії, і змінити це ніяк не можна. Така ситуація також відбувається в дуже багатьох судах. Це не пов'язано часто з завантаженістю судів, яка в нас, звісно, існує, але не настільки. Навпаки, це часто пов'язано з умисними або неумисними, не знаю, діями установ виконання покарань, які, на жаль, здійснюють все, щоб засідання судове не відбулося. Тобто вони вказують, що у них відсутне електропостачання, у них відсутній інтернет, вони не можуть привести засудженого, у них проблеми з програмним забезпеченням. Судові засідання систематично зриваються з цих підстав і, відповідно, страждає засуджений, тому що наступне засідання призначається через місяць або через півтора, уже через завантаженість судів. І наступна проблема – це коли це стосується Одеської області, коли, на жаль, суди взагалі відмовляються відкривати провадження за клопотанням адвоката в інтересах засудженого про звільнення за хвороби в зв'язку з тим, що у матеріалах, які надав адвокат, відсутній висновок лікарсько-консультативної комісії. Незважаючи на те, що адвокат вказує, що немає повноважень на те, щоб його якимось чином ініціювати та отримати, не вказує на те, що до установи виконання покарань було відповідне звернення. Однак суд відмовляє, щоправда, суд апеляційної інстанції скасовує рішення про відмову відкриті провадження в таких випадках. Однак засудженому від цього не дуже легше, тому що апеляційний розгляд та передача справи вимагає часу, що для нього є досить важливим. Тут я маю перейти, мабуть, трошки до практики Європейського суду, і тому що вона пов'язана з національною. У нас звільнення за хворобою засудженого схоже на звільнення умовно дострокове. Тобто, за нашою практикою, звільнення відбувається на підставі того, що крім медичного діагнозу, засуджений має, за думкою суду, ще бути недостатньо, не настільки суспільно небезпечним, щоб вчинити злочин. Його злочин не має бути повторним. Часто суди записують у рішення інформацію про характеристику засудженого. Однак, відповідно до практики Європейського суду, лише три критерії має бути. Це стан здоров'я засудженого, тобто його стан на даний момент, це доцільність засудження як такого, тобто наскільки доцільне засудження саме в його стані здоров'я, не оцінюючи суспільну небезпечність, а оцінюючи саме стан його здоров'я, та адекватність медичної допомоги. У нашому випадку адекватність медичної допомоги часто є недостатньою, оскільки, як вже казали колеги до мене, це питання і фінансування, і небажання організувати відповідне лікування, та багатьох інших проблем, які, на жаль, на даний момент існують у нашій системі виконання покарань. І я можу стверджувати, що на даний момент, ну, всі захворювання, більшість, так скажімо, захворювань, не будемо казати голосно, крім ВІЛ-інфекції та подекуди гепатиту та, звісно, туберкульозу, лікуються погано. І засуджені, що мають ці хвороби,
особливо онкологічні хвороби не отримують лікування, тож підпадають під критерії Європейського суду щодо недоцільності недостатньості лікування в установі виконання покарання, тому мали бути звільнені за наявності відповідних показань. Практика Європейського суду щодо України є досить негативною для України, тому що рішення, мені здається, що це ще в середу на такому ж вебінарі Євген Юхимович Захаров вказував, що рішення на сьогоднішній день Європейський суд виносить просто пачками щодо України. Відомі випадки, коли було одночасно винесено рішення щодо 8 і 10 справ, це були випадки, коли засудження не були пов'язані між собою, у них не було жодних спільних фактичних даних. Навпаки, це були люди, незнайомі між собою та не пов'язані жодним чином, однак їх обставини є ідентичними. Тобто практика нелікування, недодання медичної допомоги в установах виконання покарань стає систематичною в Україні. І виникає питання, коли такі рішення є дуже короткими, тобто в них вже не вивчаються конкретні факти конкретної справи дуже докладно, не оцінюють, як раніше Європейський суд, наприклад, у справі Сокіл проти України, коли розглядав питання надання чи не надання медичної допомоги засудженому у випадку його ВІЛ-інфекції і того, чи правильно було його лікування. Суд дуже докладно розглядав матеріали справи, оцінював аргументи. Там уряд навіть надавав дуже великі пачки документів, які ретельно вивчав суд і вивчали сторони, і саме на основі медичних документів встановлювався висновок. То на даний момент такого не відбувається, навпаки. Суд дуже коротко пише рішення, не вдаючись до фактів конкретної справи. І навіть такі справи зараз розглядаються не палатою суду, а комітетом з 3 суддів. Тобто це означає, що це вже є усталеною практикою в Україні, таке порушення. І, на жаль, Європейський суд неформально це вже визнав. І таке порушення вже визнається, ще не записано як систематичне у певному рішенні. Однак фактично, коли вирішують 3 судді Європейського суду, то це означає, що справа вже суду зрозуміла з самого початку майже. І більш того, такі справи останнім часом, наприклад, у нас була справа у 2020 році, проходять без комунікації з урядом. Тобто від сторони захисту, від представника заявника вже немає потреби надавати якісь коментарі. Суд вже не просить цього. Їм достатньо тих матеріалів, які є у справі. Звичайно, сторона заявника може це зробити, однак немає вже він вимоги. Тобто для суду вже немає настільки дискутивного питання, якогось диспуту між сторонами щодо того, що відбувається. Суд вже розуміє порушення, навіть незважаючи на те, що там уряд надає, звісно, якісь документи на підтвердження. І окрема процедура звільнення, звернення, вибачте, до Європейського суду з прав людини, це правило 39. Це особлива процедура Європейського суду, що передбачає негайну реакцію держави у випадку задоволення. Розглядається дуже швидко протягом доби, трошки повільніше, там 2-3 доби, і виноситься рішення, в якому вказується, що держава повинна зробити, щоб уберегти життя та здоров'я конкретної особи. Зокрема, це стосується медичних справ. Як я дивилася вчора статистику Європейського суду щодо правил 39, Україна за кількістю звернень лідирує. Здається, ми втратили зв'язок із Ганною. Поки він не відновлюється, тоді я пропоную надати слово Михайлу Романову, експерту з пенітенціарного права, який розповість про стратегію реформування системи надання медичної допомоги у в'язниці. Прошу, Михайло. Доброго дня.
Дякую велике, але вимушений вибачитися. В мене також є проблеми зі зв'язком. Я не можу вимкнути камеру. Тому, якщо ви мене вибачите, я без камери, лише з звуком. Мене хоч чути? Так, вас чути. Дякую вам велике. Тож, виходячи з тих доповідей, які зробили наші колеги, зрозуміло, що ситуація у медичній сфері з забезпеченням медичним засуджених є не те, що поганою, не те, що такою, що викликає тривогу, а катастрофічною. І, до речі, ця ситуація, вона претендує на те, щоб стати національною, скласти національну небезпеку. За деякими дослідженнями, які проводять не лише в Україні і не лише правозахисні організації, а і у світі, і європейські інституції, в тому числі, захворюваність на окремі небезпечні, найбільш небезпечні хвороби в українських в'язницях перевищує в 22 рази такий самий показник у вільному суспільстві. Тож це свідчить про те, що там стан справ з медициною, ну взагалі, можна його назвати просто як відсутність будь-якої допомоги. Вона надається лише у тих випадках, коли здійснюється певний тиск. Отже, ця ситуація потребує вирішення. І перша проблема, яка повинна бути взята до уваги, це, власне кажучи, адміністрування і управління цією системою. Про це вже неодноразово вказували колеги, що необхідно передавати все ж таки медицину, в'язничу медицину до відання фахового міністерства, фахових інституцій України, тобто до Міністерства охорони здоров'я. Ця проблема вже на сьогоднішній день, напевно, усвідомлена навіть посадовцями, і на сьогоднішній день про це активно ведуть мову, але поки що нічого не відбувається. Отже, передання повинно відбутися, але тут необхідно вирішувати паралельно велику кількість питань, зокрема питання організаційні, як то переведення медичного персоналу до відання Міністерства охорони здоров'я. Це дійсно складний процес, оскільки він вимагає оформлення трудових правовідносин або укладення окремих контрактів, в тому числі необхідно тестувати кадри, ті, які не мають відповідного фаху або відповідної компетенції, і надавати їм статусу звичайних медичних працівників. І, до речі, на мою думку, дуже актуальним і доцільним є розгляд питань про певні доплати або підвищення оплати таким працівникам, зважаючи на ті умови роботи, в яких вони працюють. Тому що, як би то не було, а категорія осіб, з якими вони працюють, є достатньо специфічними. Це травмовані люди, які дуже болісно і іноді неадекватно сприймають звичайні, здавалося б, речі. Тому ситуація там непроста. Тим паче, що на медичних працівників зрозуміло здійснюється тиск з боку адміністрації, зрозуміло, вони повинні отримувати хоча б фінансову компенсацію за такі умови праці. Тому ці питання також потребують вирішення. Другою великою проблемою, і на неї звертали увагу також колеги, зокрема Геннадій Токарів, згадував про це, що засудженого сприймають як стигматизовану особу, тобто ту особу, яка покарана, і відповідно цю покарану особу, ну, чого з нею там валандатися, вона заслуговує лише на кару і на засудження. Але це такий підхід повинен піти у минуле, необхідно особливо з боку медичних працівників сприймати людину як людину, яка потребує медичної допомоги, і надавати їй саме таку допомогу. І такий стан справ повинен стати звичайним і єдиноможливим, скажімо так. Напевно, це досягається підвищенням рівня і фахової компетенції медичних працівників. Другий такий проблемний момент, який потребує негайного також вирішення, це непристосованість інфраструктури кримінально-виконавчих установ до надання медичної допомоги. Зокрема, йдеться і про застарілість, і такий неналежний стан приміщень, йдеться і про відсутність фінансування медичних частин цих установ, і про відсутність ліків, і про відсутність
скажімо так, зв'язків, матеріальних зв'язків між окремими частинами кримінально-виконавчих установ. Тобто суто технічні питання, наприклад, щодо перевезення хворої людини, іноді вирішується достатньо тривалий час. І знов-таки, як зазначали колеги, і цей час у питаннях, медичних питаннях, він може мати вирішальне значення. Саме тому така інфраструктура повинна бути налагоджена, досягається це, напевно, напрацюванням певних алгоритмів діяльності і врегулювання цих алгоритмів діяльності на рівні локальних нормативних актів для того, щоб у будь-якій ситуації посадові особи і медичні працівники розуміли, яким чином їм діяти для того, щоб ця система працювала. Тому ці моменти також потребують і нормативно-правового регулювання, і потребують фінансування, зрозуміло. В середу ми вели мову про це, згадуючи і вказуючи на те, що система виконання покарань, вона взагалі і, так би мовити, за замовченням є дотаційною, і відповідно фінансування її повинно відбуватися на належному. Відносно відсутності і недостатності медичного персоналу, також згадували колеги, цей персонал необхідно комплектувати, і зрозуміло, що в тих умовах, які існують, залучити якісний і фаховий медичний персонал до тюремної системи можна лише завдяки достойній оплаті праці за допомогою соціального забезпечення, фінансування і зацікавлення, мотивування цих осіб до праці з засудженим. Саме цей напрям повинен бути пріоритетним в тому, щоб забезпечити медичну систему в кримінально-виконавчих установах. Це наступна проблема, яка пов'язана тісно з попередньою, яка з неї випливає, це недостатність ліків. На сьогоднішній день ця проблема вирішується у більшій мірі за рахунок родичів або за рахунок благодійних внесків, діяльності волонтерських організацій, громадських організацій, але ніяк за рахунок системи. Тобто система, вона зайняла таку позицію, ми сприймаємо все, що ви будете надавати, а там ми будемо вирішувати, доводити це до засудженого або ж ні. Також такий підхід є неприйнятним, і його необхідно усувати перш за все шляхом фінансування системи і забезпечення роботи медичної системи, саме як медичної системи, яка повинна знов-таки опікуватися з боку Міністерства охорони здоров'я. І координуватися, і діяльність повинна також. Наступну проблему, яку ми виділили, це неузгодженість дій між структурними підрозділами ДКВС та ЦОС ДКВС. Там дійсно немає ані адміністративної узгодженості, ані, скажімо так, управлінської узгодженості, ані виконавчої узгодженості. Тобто якісь питання, якісь проблеми, які необхідно вирішувати, система має такий високий рівень інертності, що вона просто не здатна швидко і адекватно відреагувати. Достатньо яскравим прикладом була ситуація з пандемією, коли було необхідно швидко вирішувати певні задачі і реагувати на виклики. До речі, загострення одразу не відбулося, але система продемонструвала нездатність реагувати навіть на такі виклики. Тому такий алгоритм також повинен бути напрацьований, і це також досягається шляхом регулювання, нормативно-правового регулювання. Тобто алгоритми повинні бути описані, коли і яким чином діяти, яким чином співпрацювати окремим підрозділам Державної кримінально-виконавчої служби. Ще одна проблема, яку ми виділяли, про яку також згадували, це недотримання медичних протоколів. Тут велика кількість питань, велика кількість проблем, коли медичні працівники не бажають, іноді не можуть, а іноді просто не вміють дотриматися цих протоколів. І знов-таки проблема вирішується шляхом підвищення фахової компетентності працівників, забезпечення ліками і організаційних забезпечень цієї системи. І останнє питання, на яке хотілося б звернути увагу, це проблема такого
психологічного характеру, коли йдеться про те, що засуджений сприймається як особа, яка є покараною, і коли ця особа веде мову про те, що вона захворіла, то виникає підозра, що ця особа просто намагається ухилитися від відбування покарання і не бажає виконувати свої обов'язки. Ну, цю проблему необхідно вирішувати комплексно. По-перше, знов-таки, з боку медичних працівників не повинно бути будь-яких таких упереджених ставлень до своїх пацієнтів, до своїх відвідувачів. З боку адміністрації необхідно, щоб адміністрація мала певний етичний комплекс, кодекс поведінки, для того, щоб вона знов-таки сприймала засудженого як, ну, принаймні, як клієнта, як це використовують цей термін в великій кількості в деяких країнах Європи, особливо в пробаційних програмах. І саме звідси необхідно, скажімо так, крокувати, сприймаючи особу саме так, а ніяким іншим чином. І це, можливо, надасть і підвищить шанс для того, щоб атмосфера підозри і недовіри зникала, або принаймні вона не була пріоритетною у відносинах адміністрації, медичного персоналу і засуджених. З цього питання все. Дякую за увагу. Дякую, Михайло. Дякую всім за доповіді. У нас є питання про статистику рішень ЄСПЛ. Можливо, якщо Ганна доєдналася вже. Ганна, ви тут? Так, я тут. Можливо, ти б змогла відповісти. Ярослав Кириєнко запитує, ну, ти говорила про статистику за правом 39, він питає про загальну кількість рішень ЄСПЛ по цій категорії справ. Які тенденції по збільшенню чи зменшенню заяв, і чи є позитивні приклади рішення українських судів? Так, я можу відповісти. Конкретну цифру у мене була у звіті, однак зараз я не можу точно сказати. Однак їх дуже багато у 2020 році, якщо я не помиляюсь, разом зі спільним рішенням на 8 заявників, там було близько 30 рішень, я можу помилятись. Щодо статистики, то таких справ з кожним роком стає більше. По-перше, тому що більше осіб звертається, по-друге, тому що проблема стає більш гострою і більше осіб страждають від такого поводження. Що щодо національних судів, так щось було? Так, тут, ну, він ще запитує, що щодо реальності виконання цих рішень ЄСПЛ, поширення судової практики ЄСПЛ на національне законодавство, вочевидь, чи реєструють кримінальні провадження за результатами рішень ЄСПЛ, і чи є приклади, ну, позитивних рішень судів українських? Позитивних рішень судів у тому сенсі, що виконання рішень Європейського суду здійснюється. Тобто, якщо це правило 39, тобто держава має здійснити дуже такі екстрені заходи щодо засудженого, то вони здійснюються у більшості випадків. Однак мені відомий випадок, наприклад, це була справа Андрія Крістенко, в якій він вказував, що незважаючи на правило 39, держава Україна не виконувала дії по лікуванню засудженого і по медичному обстеженню. Він заявляв, засуджений, про отруєння його в установі виконання покарання. Незважаючи на те, що Європейський суд вказав терміново його діагностувати та лікувати, однак там більше ніж 2 тижні вони нічого не робили і були повторні звернення з правилом 39 до Європейського суду. Я знаю, що були подібні випадки у інших колег, але у більшості випадків правило 39 виконується. Щодо виконання рішення взагалі, то за справами про ненадання медичної допомоги індивідуальні заходи у виді виплати компенсації засудженого здійснюються. Однак до відповідальності будь-якої винної особи не притягаються і винні особи взагалі в більшості справ не встановлюються. Дякую, Ганно. Євген Захаров, може назвати точні цифри? Так. З 2005 року по 2015, за 11 років, було ухвалено
25 рішень Європейського суду щодо ненадання або неадекватного надання медичної допомоги. З 2016 року по травень 2021 року, ну, фактично за 5 з гаком років, було винесено 27 таких рішень, але ще тут доречно повторити, що в минулому році, в цьому році ці рішення об'єднуються, це не по одній справі, а в них об'єднуються рішення по декількох справах. Тобто насправді кількість задоволених заяв про ненадання медичної допомоги значно більше, ніж 27. Дякую, Євгене. У нас ще було питання від Андрія Роханського. Він запитував у Фейсбуці, чи розповсюджується закон про державні фінансові гарантії медичного обслуговування на в'язнів, і якщо так, то як це реалізується? Давайте спробую відповісти. Так, будь ласка. Виходячи зі змісту цього закону, там виключень щодо засуджених немає. Тут знов-таки йдеться про ту саму проблему, коли засуджених виносять за дужки суспільства і починають сприймати як якихось особливих людей. Нагадаю вам, що в нас президент був з числа засуджених, і в нас немало осіб серед політичних діячів, ті, хто мають судимості за різними статтями, в тому числі за загальне кримінальне. Я це до того, що засуджений – це така сама людина, як і будь-яка інша. Отже, цей закон розповсюджується на них повною мірою. Але їм просто нехтують. І, з одного боку, з іншого боку, він страждає певними недоліками юридичної техніки. Я маю на увазі, як це нерідко буває, декларація існує, але немає механізмів її реалізації. Закон потребує підзаконних нормативних актів, які будуть впроваджувати механізми його реалізації, в тому числі відносно окремих категорій, якими є засуджені. Тобто він розповсюджується, але не працює. Дякую. Дякую, Михайло. В чаті запитує Андрій Діденко, чи є випадки перевезення засуджених довічно для лікування до цивільних лікарень. Хто міг би відповісти? Такі випадки мені невідомі на сьогоднішній момент. З лікуванням довічно засуджених ще гірше, ніж з лікуванням інших категорій, в тому числі звільненням за хворобою. І вивезення до цивільних лікарень для них – це дуже велика рідкість. Я не можу зараз назвати, хоча в мене дуже багато клієнтів довічно позбавлених волі, особлива категорія, жодну особу, яка була вивезена. Можливо, у колег є хтось. Можна невеличке доповнення. В мене, на жаль, також, Романов Михайло, в мене, на жаль, також немає інформації відносно подібних ситуацій, але тут є така проблема, яка очікує систему пенітенціарну в найближчому майбутньому, тому що довічники, вони починають старіти, і відповідно такі ситуації будуть виникати, і вони будуть потребувати вирішення. Це буде самим найближчим часом. Тому, напевно, ця проблема є актуальною і на неї необхідно, так мовити, звертати увагу. На не все, дякую. Так, дякую, Михайло. Питань я більше не бачу. Якщо хтось хоче поставити питання або висловитись, ви можете піднімати руку. В Zoom є така опція. З нами присутній правозахисник і колишній засуджений Олег Цвілий. Можливо, ви хотіли висловитись, Олеже? Так, вітаю. Мене чутно? Так, і чути, і видно зараз. Насправді, нема чого додати, що Геннадій Токарєв чітко все розповів, що Максим Рев'якін, ну, взагалі, ну, тут і додати нема чого. Всі проблеми, які існують, ви взагалі, ми всі їх озвучували.
як вирішувати тільки ці питання. Я вважаю, потрібно просто продовжувати адмініструвати цей процес, щоб ЦОС відійшов під мост, тому що всі ці проблеми вивоза, своєчасного надання лікування, своєчасного звільнення по хворобам. Ну, це все перелік таких проблем, які десятиліттями тут накоплювалися, і держава на це не реагує. Вже звикли з цим. З цим всі звиклися, що засудження – це якісь нелюди. Ну, це не має так бути. Ми, якщо йдемо в Європу, це потрібно змінювати. Я вам всім дякую за те, що ви в черговий раз піднімаєте всі ці питання. Я буду репостити це все відео, нехай дивляться всі, тому що мовчати не можна. Дякую, Олеже. Оксана Кашинцева тримає руку. Так. Будь ласка, пані Оксана. Дякую, колеги, що провели таке дослідження. Ми його чекали, листувалися з вами. Я представляю зараз напрямок реформування Національної служби здоров'я як консультант Національної служби здоров'я. І у нас було декілька зустрічей з Мін'юстом, де ми проговорюємо, ну, айтішники проговорюють технічну складову, а ми проговорюємо юридичну складову, можливості переведення і доступу ув'язнених, от власне те, про що ми говорили на самому початку, до ЕСОС, до електронної системи охорони здоров'я і до, можливо, відповідних місців, тобто можливості онлайн запису, і щоб ми бачили, що це відбувається. Ну, хоча б на амбулаторну, я вже не кажу про вторинну ланку, бо розумієш, там є певні особливості. От ми, начебто, з Мін'юстом мали декілька зустрічей, проговорювали, вивчали технічні питання і юридичні в тому числі, але, можливо, ви могли б з нами поділитися, можливо, у вас є такі напрацювання, можливо, ви про це говорили з адміністрацією, взагалі, наскільки це на практиці буде ну, реально, наскільки справді ув'язнено мати такий доступ, чи це теж буде, я так розумію, все ж таки через адміністрацію. Якщо у вас є хоч якесь бачення за цим напрямком, поділіться, будь ласка. Дуже дякую. Дякую, Оксано. Хтось міг би поділитися такою інформацією? Я можу спробувати трошки про це говорити. Коли ми займалися моніторингом ситуації з COVID-19 в основі виконання покарань, то ми, зокрема, з'ясовували доступність до інтернету в різних установах. Виявилося, що ми дослідили 36 установ. Виявилося, що в деяких з них, у меншості, засуджені мають доступ до інтернету одну годину в день регулярно. Це було 4 чи 5 установ. Деякі раз на тиждень годину, деякі два рази на тиждень. І приблизно половина взагалі не має доступу до інтернету. Якщо така ситуація є, то як засуджені можуть мати доступ до тої електронної системи охорони здоров'я, яка, про яку тут йдеться? От я вважаю, що спочатку необхідно вирішити питання вільного доступу, ну, вільного в умовах системи виконання покарань, звичайно, вільного доступу засуджених до інтернету, і тоді можна буде говорити про реалізацію цієї ідеї. Все, що стосується слідчих ізоляторів в цьому сенсі, це не працює абсолютно, там нема доступу до інтернету для підслідних. Тобто, причому для тих, хто ще не отримав вироку суду за презумпцію невинуватості, вони ще є не засуджені, їх не можна вважати злочинцями, вони мають весь комплекс прав, які повинні які мають люди на волі, але ну, для того, щоб реалізувати той доступ, про який ви кажете, для цієї категорії ув'язнених, ну, це треба окремо думати. Тобто я думаю, що реальне здійснення цих ідей, воно ще попереду. Я би пропонував би робити це за узгодженням, ну, з Мін'юстом і з Центром охорони здоров'я,
на певних окремих основах виконання покарань, щоб в них це перевірити в межах певного пілотного проєкту. А брати їх, перевірити... Добрий день. Ці всі речі, і після того можна буде поступово запроваджувати цю систему крок за кроком. Дуже дякую. Я собі записала, що от зробити пілотні проекти. Ще, якщо можна, два питання до цього, пане Євгене. У мене є контакти цього священника. Чи ви могли б порадити, які, скажімо, заходи, які були б більш відкриті для таких пілотних проєктів? І чи, можливо, колеги, це вже до всіх питань, мають досвід, практику ЄСПЛ? Я поламав двойка. На інформацію. Дякую. Я не дуже зрозумів ваше питання, чесно кажучи. Там був якийсь паралельний... Які заклади були б максимально відкриті для такого пілотного проєкту входження в електронну систему охорони здоров'я? Друге питання. Колеги знають практику європейської людини в частині доступу до інтернету як механізму реалізації права на інформацію? Ну, ви знаєте, це не є, на мій погляд, ну, так напряму, це не є питання Європейського суду. Ну, да. Сама порушення прав прямих, які гарантує Європейська конвенція. Тому я думаю, що тут все ж таки слід більше думати не про Європейський суд, а про забезпечення реального доступу до інтернету. Я вам можу назвати колонії, де він реалізований. Ну, наприклад, Івано-Франківське слово виконання покарань номер 12. От там, там засуджені довічно ув'язнені, між іншим, мають доступ до інтернету щоденно годину, а коли є вільний час, навіть і більше. Розумієте? Робиться контролем адміністрації, але слід зауважити, що сама адміністрація цієї установи дуже прихильно ставиться до потреб засуджених по такого гатунку. І тому я думаю, що можна було б саме в Івано-Франківську спробувати це зробити за узгодженням з центральним апаратом. Друга така колонія – це Мартусовська колонія, де, як на мій погляд, дуже такий прогресивний начальник колонії. Він раніше був заступником начальника Лук'янівського СІЗО. І він також, на мій погляд, міг би сприяти цим речам, тим більше, що взагалі є плани з цієї колонії зробити таку, знаєте, зразково-показову у Мін'юста. І це буде відповідати, так би мовити, цим бажанням. От, я би так відповів. Дуже дякую. Дякую. Будь ласка. Андрій Діденко бажає висловитись. Будь ласка, Андрію. Дякую за таку предметну розмову. У мене питання до спікерів наступне. Те, що заклади охорони здоров'я мають в місцях позбавлення волі бути підпорядковані можу, це звичайно, і це питання не обговорюється. Але от зараз є така ситуація, коли людина, наприклад, потребує лікарської допомоги, втручання в профільні спеціалізовані лікарні. Але етапування засуджених і ув'язнених відбувається за участі Національної гвардії. Національна гвардія, вона не підпорядкована пенітенціарній службі. І тому етапування людина може чекати місяць, два або навіть більше. От як на вашу думку, це питання можна вирішити? Дякую. Хто міг би відповісти? Ці питання вирішуються тільки в ручному режимі. Коли ми по ситуації десь піднімаємо питання, то вони двигаються. А системно, як їх вирішити? Ну, в практиці це, звичайно, коли подається
значить, людина на етапування на лікарню, так вона проходить місяць, півтора, два, потім сам етап, потім іде дуже тривалий час. Ну, це, звісно, Андрій, проблема, ну, а як її вирішити, ну, не знаю. Можна висловитися? Так, звичайно. Ну, мені здається, що це якраз те, про що ми вели мову в нашій такій невеличкій стратегії, якраз відносно узгодженості дій між ДКВС та медичними підрозділами. Там на сьогоднішній день ЦОС ДКВС, в майбутньому, сподіваюся, МОЗ. Ці питання повинні бути врегульовані на нормативному рівні як алгоритм дії. І відповідно, якщо до цього етапування будуть залучати Національну гвардію, то Національна гвардія повинна отримати нормативно-правовий акт, який буде з їх відомством, так би мовити, погодженим. Єдиний нормативний акт, спільний нормативний акт між ДКВС, між МОЗ і відповідним Міністерством внутрішніх справ. І в цьому нормативному акті необхідно вказувати конкретні строки, конкретний склад етапуючого персоналу і таке інше. Тому що, з одного боку, це добре, коли етапуванням займається не тюремне відомство, а з іншого боку, це не тюремне відомство повинно бути також підготовленим до цього, знати, як йому діяти, знати, яким чином і в які строки воно зобов'язане з'являтися. Тобто тут ми нічого не видумуємо, окрім нормативно-правового регулювання, і воно повинно бути. Практика спільних наказів існує, давно існує і давно використовується. І я вважаю, що це цілком ймовірно. Дякую. Дякую, Михайло. Якщо більше питань та охочих висловитись немає, то я ще раз дякую всім. Так, прошу, Геннадію. Можливо? Так, звичайно. Да. Ну, відбулася, ну, як на мене, значна подія. Три дні тому було засідання Комітету міністрів Ради Європи, і там розглядалося питання, в тому числі і групи справ Логвиненка. Ну, це питання медичної, тюремної медицини в Україні або неадекватної медичної допомоги. І, власне, ми просили у Комітету міністрів, щоб взяли, ну, виконання цих рішень, ну, так би мовити, українською, під посилений контроль. І можна так сказати, що на цьому засіданні депутатів було прийнято таке рішення. Ну, я зараз зацитую лише один пункт цього рішення. Нагадую, що ці справи головним чином стосуються давньої структурної проблеми відсутності адекватної та своєчасної медичної допомоги під вартою в Україні та відсутності внутрішніх засобів захисту, що відповідають конвенції, а також на виконання владою тимчасових заходів, зазначених Європейським судом відповідно до права 39 у зв'язку з затримкою госпіталізації під час тримання під вартою, і встановили заходи, щоб інформувати Комітет міністрів щодо розвиток та результати розслідування справ по справі КАЦ проти України та Корнікова проти України щодо загальних заходів, вжити негайних заходів для належного фінансування кадрового забезпечення системи охорони здоров'я в місцях позбавлення волі, ну, також і багато іншого. І власне, задали строки звітування для України, ну, тобто не пізніше грудня 2021 року надати звіт, ну, і так далі. Тобто дуже велике було рішення і дуже, я би сказав, суворе по відношенню до України. Ну, можливо, після цього ще більше або просто звернуть увагу на цю проблему. Дякую. Дякую, Геннадію. Чи є ще хочу висловитись? Якщо немає, то дякую всім вкотре за участь у нашому вебінарі. Всі доповіді та
стратегія реформування тюремної медицини будуть опубліковані на сайті Харківської правозахисної групи. До наступних зустрічей. Будьте здорові!